Запитав, що буде, якщо його уроню носиком вниз. Чи він зірветься? Кажуть, зірветься. Я їм не вірю, але все одно не хочеться. Сьогодні ми в гостях у 26-ї артилерійської бригади. І це дуже сентиментальна мить, тому що ми побачимо краб. Самохідну артилерійську установку краб калібру 155 мм. Постріл! Це 155 мм гаубіса, натовський стандарт, доволі влучно б'є. По проходимості теж вона непогано їздить, болота, ну, такі участки, де колесна техніка не проїде, це цей крабік витягує. На то він і краб. І ось це краби, це так звана артилерія старшого начальника, правильно? Так. Це прям дуже серйозні дядьки, і коли ти на батальйонному рівні коригуєш якісь міномети, і потім тобі кажуть, зараз підключаться краби, зайдуть, і кинуть там 2-3 кабанчика, то це таке відчуття, ніби ти в переписці з дівчиною, яка тобі подобалась все життя, і вона найкрутіша. Вони просто, так, хлопці, дайте картинку, і ти такий, не опозорся, Серега, не опозорся, дай найкращу картинку. Зайшли в кав'ярню, хто міг подумати, що тут на сході прям буде кав'ярня, а вона, дивіться, гарна, от така от стилізована, баріста зі стажем. Серег, на чай там закинуй, так? Будь ласка, прошу. Ну, якщо що, тут не тільки п'ють каву, це в перервах між роботою, тому що просто приходить команда, є цілі, і оцей затишний родинний маєточок перетворюється у смертоносну зброю, і 155 мм летить в сторону ворога. Ну, наразі кавуємо. Вони там хотіли роботу засняти, вони готові вже чи ні? Там ще інтерв'ю якісь дає, неприємно. Готові. Плюс-плюс, готові. Вони ще й хотіли нам кабачки помогти заносити. Це обов'язково треба зробити, обов'язково. Щоб надали допомогу. Це підривник. Може бути таке, що спотикаюсь, падаю прямо на коліку. Запитав, що буде, якщо його уроню носиком вниз. Чи він зірветься? Кажуть, зірветься. Я їм не вірю, але все одно не хочеться. Ще одна вам. Цікавий факт, ніколи не наступайте на мої граблі, і коли приїжджаєте до артилеристів, які стріляють калібром 155 мм, не кажіть, де ви гільзи складуєте. Виявляється, немає гільзи на 155-му, там є просто порох, який вилітає разом, він вигорає, правильно? Так. Просто весь вигорає, снаряд вилітає. Це і є гільзи 155 мм. Ось гільза, точніше порох, який і здійснює виштовхування снаряду. Блін, ця штука важкезна, і вона досилається якось автоматично, правильно? Тому що... О, це пороха, да, пішли? Так. Постріл! Так, а там був весь час водій. Блін, хорош. Да, залюбки гляну. Я не нажму ніяку кнопку, щоб ми уїхали. Там його, щоб завести, треба кучу.
Почав. Ага, от звідси керує водій. Тут педалі. Це газ-тормоз чи щеплення? Які? От ця велика, це газ. Очевидно. Справа газ. Оце велетенська сама, так? Да? Тормоз? Це тормоз, так. Да. Це ручник просто, горний тормоз. Коробка, автомат. Ага, ось, будь ласка. Можу включити підсвіточку. От тут. От це вліво? Да. Повністю. Вліво, вліво. Світиться. Світиться красиво, як по-новорічному. Пан снарядів скільки заряджається? 40 кабанів можна загрузити, максимальна кількість снарядів. Просто я читав її ТТХ, і там от така штука, яку хотів, щоб ти пояснив. Швидкострільність даної артилерійської установки — це 3 постріли за 10 секунд перші, а потім вона йде там 2 постріли за хвилину. Ну, так, 3 постріли за 10 секунд — це в нас один кабан в стволі, 2 на лотку, ну ви бачили, 2 на лотку. Це, тобто, можна за 10 секунд навіть швидше, якщо заряджаючий не перший день працює, вже битий воїн, то він може стрельнути навіть трішки швидше. А далі вони вже беруться з магазину, ну, з касети, досилаються на лоток заряджання, і це трошки займає час. Поки оце 2 снаряди на лотку, один в стволі, це можна 3 постріли зробити, ну, дуже швидко. З Ескалібура стріляли з нього? Безліч разів стріляв, і не тільки з нього. Те, як я є фахівець по екскалібурах, в мене було навчання в Німеччині. Екскалібур — це високоточні снаряди, які уражують ціль. Ну, там, відхилення від цілі може бути 4-3 метри. Вони дуже влучно б'ють. Особливо, ну, тільки є одна проблема, що їх можуть заглушити реп. Бо вони, виходить, працюють від спутників. Таких нормальних... А, ні, є одна у нас цілюшечка була. Менше як за 12 годин розібрали 3 Д-30-х і четверту не встигли дорозібрати. Був такий момент, це на місці командира був Ярослав, цей, що навідник. Вони працювали по Д-20, і снаряд залітає точно в ціль, Д-20 знищена, і кажуть, закиньте ще одного, щоб, типа, наверняка. Якраз їхала буханочка по дорозі, думаю, проскочить, тут уже летить снаряд, коротше, вона метрів 5 просто перед буханкою падає снаряд. Якщо брати, ну, по поломках, то ці легше ремонтувати, вони не так ламаються. Головний ворог крабів — це ланцет, головна загроза. Є вони і прилітали вам, да, і поряд? Так, да, так, да. Постійно. Постійно зараз прилітають. Була така ситуація, що за неділю у нас 3 ланцета прилетіли. Ну, так, тобто, ну, ще на рі було. На старій позиції. І по ефективності? Ну, вони не точно, вони попали там буквально от сюди. Один ззаді якраз, да, виходив, да, зранку. Спереді. Зранку виходжу з танка, він якраз залітає, так нормально, коротше, бахне. Так, і що, правда, що ви збили ланцет зі стрілкотні? Так. Да. Ну, це більше збили наші ППОшники, які ще біля нас стояли. З ТКМ. ТКМ. Є! Красавці! Є! Я просто звернув би увагу саме на чистоту і взагалі підхід хлопців такий максимально європейський до роботи. Тобто це, зважаючи, що ти в умовах оцієї грязюки, всього цього бруду і болота, ти заходиш всередину, де максимально комфортно, частенько ти розвиваєшся, і зверни увагу також маскувальні моменти, тобто от сміття у хлопців, воно все зосереджено, воно там, подивись, в пакеті, в куточку, воно акуратненько складено, що також дуже важливо на своїй вогновій позиції не розкидати отут сухпаї повсюду. Тут прям все як треба, все як пише книжка. Є у вас парк-господарський день по суботам, коли миєш машину і загрібаєш? Кожен день, бо після вечірніх загрузок тут, ну, зранку трохи валяється бумаги від зарядів і проще. Ось такий він загальний графік роботи артилеристів. Чекаєте цілі, працюєте,
працюєте. Здебільшого працюєте. Дуже багато роботи у хлопців. Ми дуже вдячні їм за можливість це підзняти, за можливість показати їхню роботу. І не будемо заважати, тихенько просто уходимо, не демаскуємо робочий екіпаж.